огурчи что-то, да? Шия в шариках, а потім затягує шию, вона стає коротка в тебе. У мене коли длина була, а тепер коротка. Затягнула. У мові ще дужче затягнула. Це ж мене ще рубне. А так би вже хреново соображав би. Вже не робив усього місяця. Ці задні. Задні. Ні, ну твердо, шарика не нащупиш. Та є тут задні, є тут. Десь тут рак за кавагану помасірував. Сім? А от п'яте місце. А ти її не розминав? Чого? Вон по самому не пробує. І це всі тут мене стягнути, тебе ж не розробляє. Чи ти ж вже такого дізов? Чи ти не слухався, що тобі кажу? Чого не слухається? Менше тут було? Yes.
вообще это еще. В прошлый раз уже вроде меньше хлопал. Сегодня хлопал я крепко. Садите так одну руку тієї, раз і буду все розминати, раз і буду все розминати. Тут він сидить, тут навіть не хочу розминати, то там ті руки буде розминати. Це ці руки будуть забиті, що їм не пусто. Это рука больше была.